Лише за останній тиждень із зони АТО лікарня Мечникова прийняла на лікування 20 поранених. Всі бійці поступали у тяжкому стані. І, на жаль, врятувати вдалося не всіх. Минулої ночі до лікарні надійшло двоє військових, один з яких і досі знаходиться в край тяжкому стані. Кількість травм, отриманих ним, завелика, як для однієї людини. Проте, завдяки професійним діям лікарів, стан його вдалося стабілізувати. Та найближчим часом очікується декілька складних операцій. Ночі поступило двоє крайне тяжелих, в одного діагноз почти на страницю. Якщо його читати повністю, можна сказати, що такі просто не живуть. Починаючи черепно-мозгового ранення, ранення груди, ранення живота, отрив пальців. І от буквально через півчаса Андрій Григорович вместе з лорами, з травматологами, три бригади хірургів пойдуть оперувати цього тяжкого раненого. Днями лікарям також вдалося провести складну операцію бійцю, який раніше отримав черепно-мозкову травму під час мінометного обстрілу. Йому була встановлена титанова пластина у череп. Та тепер, за словами лікарів, мова вже йде не про рятування, а про забезпечення в майбутньому пристойного рівня життя. Дуже масивне пораження черепа. І Андрій Юрійович вчора поставив пластину і сказав, що це титановий, але вже далеко не перший і не десятий. До Дніпропетровська наразі потрапляють на лікування не лише військові з передової, але й прості мешканці Донбасу, які наразі, як переселенці, перебувають на Дніпропетровщині. Хвороби та пухлини завдають проблем не менше, ніж поранення. На цьому тижні врятувати життя мешканки з Донбасу вдалося лікарю Андрію Сірко, який вдало провів надскладну операцію по видаленню пухлини мозку. Наразі мати чотирьох дітей, яка ще вчора була приречена, отримала шанс на життя. Пухлина, вона відноситься до гігантських пухлин. Її розміри були 4 на 5 на 6 сантиметрів. По тим даним, які в нас є, пухлина росла досить швидко. Вона могла вирости за останні 3 місяці. Провів великолепну операцію. По суті, зберіг життя, зберіг сім'ю, тому що дівчатки, жінки в цій четверо дівчаток, четверо дітей, яким дуже потрібна мама. Павло Карманов, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал. Близько сотні бійців-артилеристів 44-ї бригади поїхали на схід України, де візьмуть участь в антитерористичній операції. Мобілізували їх близько 2 місяців тому. Нині ж у один голос чоловіки кажуть, служити в зоні АТО готові. Прийшла повістка. І сам готовий був уже. Був би не готовий, тут би не був. Завжди готові, чесно вам сказати, завжди готові. Якби ми не були готові, ми б сюди не прийшли. Духом, морально усі хлопці, що тут присутні, готові на всі 100. Захищати 110. Ось ще 10% він дає. Да. Після мобілізації військовослужбовці пройшли відповідні і, зокрема, військово-польові навчання, після чого потрапили на службу у 44-ту артилерійську бригаду, яка дислокується у Тернополі та не один місяць виконує бойові завдання у зоні АТО. Нове поповнення, як і їх попередники, сподівається, керівництво військової частини стане надійним захисником батьківщини. Готові 100% всі, моральний дух також на високому рівні. Безпосередньо ще там будуть проходити бойове злагодження вже на місці. Бійці 44-ї бригади, які рушили на схід, забезпечені всім необхідним, чого бракувало, а це карімати, футболки, труси, шкарпетки та сухий пайок у дорогу, організували для військовиків волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО. Звичайно, перемоги, повернутися з живими, всім здоровими, сильними. Ми за вас молимося і хочемо, щоб такі сильні хлопці, як ви, стояли на сторожі нашого спокою. І щоб це все якнайшвидше закінчилося. Не забуватимуть про захисників волонтери й в майбутньому. Далі ми вже з ними обов'язково тримаємо зв'язок, коли вже будуть на сході. Зараз у нас паралельно бус також на сході. Ми об'їхали позиції 44-ї. Ми вже орієнтовно знаємо, куди їдуть ці хлопці. Ну і ми вже знаємо, кого вони будуть міняти. Тобто це вже стежка напрацьована, проїжджена. Ми знаємо замполітів, ротних, комбатів. Ну, з ними не є проблема тримати зв'язок. Всюди ми доїжджаємо, всюди їм привеземо. Проводжати бійців 44-ї артилерійської бригади прийшов також і очільник Тернопільської області. Ви бережете те, що є найцінніше для нас.
свої родини, нашу неньку Україну і самі себе. Тому мені приємно, що 44-та артилерійська бригада, Тернопільська бригада, достойно несе прапор боротьби за територіальну цілісність нашої держави на сході України, за що висловлюю слова щирої вдячності. В усіх тих, хто проводжав, щире побажання бійцям повернутися додому якнайшвидше та з перемогою. Тим часом у зоні АТО на прибуття бойових побратимів уже з нетерпінням чекають інші військовослужбовці 44-ї бригади, які вже дослужилися до демобілізації. Вони не то, що чекають, вони мріють про це, щоб прийти до родин, до жінок своїх рідних, тому що ми ж, це ж певний період вони були на сході. Деякі 3 місяці, деякий місяць, деякі півроку, деякі виходили з Дебальцево. І, ну, ми їх відпускаємо відпустки, тут питань немає, але мріє кожної дружини, кожної родини побачити свого бійця в родинному колі. І тому про це навіть мови немає, щоб сказати їхні думки. Ви повинні всі знати, що це вони чекають з дня на день і рахують дні. Вистояти та із гордістю якомога швидше повернутися до своїх сімей мріють і ті, які лише поїхали захищати Україну у поки невідомій для себе зоні антитерористичної операції. Для мене, наприклад, головне – це сім'я. Повернутися живим, здоровим до своєї доньки Ірини, до своєї сім'ї, до своїх рідних і близьких. Тут в кожного такий настрій. Надіємося на краще, а воно так і буде. Я, правник Марта Валерівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Марта Правник закінчила 4-й курс за спеціальністю екологія. Водночас дівчина навчалася і на військовій кафедрі, тож стала однією з перших дівчат, які склали військову присягу. Дівчина зізнається, у родині військових не було, тож і прикладу не мала. Та це не стало на заваді піти вчитися на військову кафедру. Мені подобається дисципліна, подобається форма, мені дуже подобається тут навчатися. За 2 роки я дуже рада була, що я сюди поступила, я ніколи не пожаліла. І в майбутньому планую піти на роботу десь по військовій спеціальності. Марта – одна з 28 дівчат, які закінчили військову кафедру Рівненського водника. Жіночий взвод у виші випускали вперше. Дійти до кінця курсанток спонукали не лише власні амбіції, а й воєнні дії на сході. Не страшно було зовсім. Навпаки, навіть заохочення якесь таке є, щоб піти чогось добитися, досягнути чогось для країни більшого, змінити щось на краще. Загалом цьогоріч присягу на вірність Україні склало 200 випускників військової кафедри. Вже найближчим часом вони отримують свої перші військові звання та вирішать, чи пов'язувати своє майбутнє з військовою справою. Складання військової присяги на вірність українському народу. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного. Допомагати скоординовано. Громадські активісти з гарячої лінії «Допомога» закликають своїх колег до об'єднання. За словами голови благодійного фонду об'єднання українських патріотів «УКРОП» Марії Лембер, з початком бойових дій на Сході в Україні з'явилось чимало тематичних гарячих ліній, але їх різноманітність не грає на користь тим, хто звертається по допомогу. Немає узгодженості у діях всіх цих гарячих ліній. Вони працюють або локально, або дуже вузько, а люди за рахунок стресових станів, стресових ситуацій дуже часто звертаються на номер перший, який виникає у них перед очима і дзвонять з будь-якого питання. Гаряча лінія «Допомога» працює з квітня цього року. Волонтери допомоги – це активісти з Євромайдан СОС, психологи та юристи. За цей час вони налагодили співпрацю з майже 50 громадськими організаціями.
Гаряча лінія допомога намагається налагодити найперше це співпрацю з різними і з гарячими лініями цими, і з громадськими організаціями на місцях, і з центрами соціальної допомоги також на місцях. Ми домовилися такий принцип майже родинне ставлення. Тобто, уявімо собі, що телефонує наш родич, якому потрібна в проблемній ситуації допомога. Що ми можемо допомогти, що ми знаємо з цього приводу. І добрі стосунки вимагають нас бути і емпатійними слухачами, і одночасно продуктивно надавати пораду якусь. Ми прагнемо, щоб в кінці телефонного консультування ми почули подих полегшення. Телефон гарячої лінії допомоги 0800 503 102. Працює щодня з 9 ранку до 21 години вечора. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Краснолуч, Київ. Обучение по американским стандартам новой патрульной службы проводится в Одессе уже вторую неделю. Нынешний понедельник стал первым днем работы новой группы сержантов Калифорнийской дорожной патрульной службы Лоры Клэр и Фредерика Окса. Это уже вторая смена. Они заехали в пятницу, до этого были другие ребята, они уехали. Они находятся с ними постоянно в аудитории, смотрят. Они, их задача смотреть за работой наших тактиков, которые проводят занятия, делают им замечания, либо направляют их работу в таком русле, чтобы это было более квалифицировано. Ранее американские специалисты помогали тренировать патрульных полицейских в Киеве. Вместе с ними сержанты выезжали на патрулирование, чтобы оценить качество работы новых правоохранителей и посмотреть, насколько они усвоили курс обучения. Отзывы у американских полицейских благоприятные. Учитывая то, что они только-только прошли обучение и вынуждены сразу заступать на службу, я уже могу сказать, они выполняют просто фантастическую работу. Работа патрульного очень сложная, учитывая, что продолжительность обучения невелика, главным было само желание кадетов надлежащим образом применять знания. Так оно и оказалось. Они очень гордятся своей новой работой и, в принципе, всем удается уважительно общаться с гражданами Украины при исполнении своих служебных обязанностей. Офицер Калифорнийской дорожной патрульной службы Фредерик Окс отметил, главное качество нового патрульного полицейского – стать настоящим примером для подражания. Прежде всего, новые патрульные полицейские должны будут завоевать доверие людей. Кроме того, они должны быть честными и оставаться такими всегда. Мы готовим новую полицию, поэтому нам важно, чтобы ребята понимали, что нельзя делать то, что нельзя. Это зависит прежде всего от них. Тогда и люди будут, смотря на них, следить за собой. Я так думаю, что если мы строим правовое государство, это должно донестись до сознания каждого. Сейчас курс тактической подготовки под руководством американских инструкторов проходят 226 человек, из которых 68 – девушки. Первый выпуск будущих сотрудников Одесской патрульной полиции планируется 29 августа. Україну захопила хвиля викриття незаконного видобутку бурштину. А в Чернівцях представниками податкової міліції було викрито та зупинено роботу підпільного цеху по обробці цього напівдорогоцінного каміння. Працівниками Чернівецької податкової міліції вдалося виявити підпільний цех з обробки бурштину, який діяв близько місяця під виглядом майстерні у підвальному приміщенні одного із будинків по вулиці Заводській. Після 10-денного спостереження міліціонерам вдалося зупинити незаконну діяльність. Значить, сьогодні працівниками податкової міліції було виявлено цех, в якому 5 осіб здійснювали обробку бурштину. В ході попереднього огляду даного цеху було встановлено, що там знаходиться 6 станків, на яких здійснювалася обробка каменю. І виявлено приблизно 5 кілограм бурштину, як в обробленому, так і не в обробленому вигляді. Знайдене обладнання в цеху податківці оцінюють на суму 60 тисяч доларів. Що стосується бурштину, то його вартість визначити неможливо, так як певна частина каменю знаходиться в обробленому та необробленому стані. За словами правоохоронців, напівкоштовне каміння збиралися переправляти для реалізації за кордоном. В даний час проводиться огляд, працює слідчо-оперативна група, станки та камінь буде однозначно вилучений. Після цього буде надана правова оцінка. Попередньо ми вбачаємо, виявлено декілька правопорушень. Перше, тут здійснювало діяльність
5 неоформлених найманих працівників. Друге, тут здійснювалась обробка бурштину, який, за попередніми даними, був видобутий незаконно в іншій області України. І третє, цей цех взагалі діяв без будь-яких реєстраційних та дозвільних документів. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Мітинги під обласним управлінням охорони здоров'я та обласною прокуратурою провели активісти. Вони вийшли з плакатами після публікації Валерії Лутковської, уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Вона написала про стан справ у Левоньківській психіатричній лікарні, що в Чернігівській області. Чомусь обмежують гігієнічні процедури, такі як душ, закривають туалети, забирають людей речі особисті, тримають голими людей. Не дають їм нормально за собою ухажувати, особливо тим, які це можуть робити. Тобто тут має ставитися ще питання щодо адекватності лікарів. Як запевняють мітингарі, посилаючись на публікацію офіційної особи, пацієнти лікарні змушені терпіти нелюдські умови життя. Вони працюють на установу, харчуються за 6 гривень і 56 копійок на день та проживають на 2 метрах квадратних. Люди працюють, роблять фізичну роботу, в них, можна сказати, є ненормований робочий день, який триває від 7 до 11 годин. Трудотерапія, насправді, не може тривати так довго, там немає відповідних спеціалістів. Ми вважаємо, що це є правопорушення. Також, стверджують активісти, пацієнти віддають медзакладу свої пенсії, натомість в лікарні бракує елементарних засобів гігієни, а душ приймають раз на 7-10 днів. Аби донести проблематику до правоохоронців, організатори показали проблему наочно. На 70 чоловік один туалет, у нього нету навіть дверей, тому, в принципі, якщо ви прийдете погостити, то ви зможете без проблем побачити, як люди справляють нужду. По ночам їм приходиться ходити в одне відро. Мітингарі вимагають провести розслідування, а винних покарати. Начальник обласного управління охорони здоров'я при облдержадміністрації зізнається, грошей на утримання хворих вкрай мало. А про реальний стан справ не в курсі. По даним фактам ми зараз зберемо нашу комісію. Всі факти, які викладають словесно, ми готові отримати і в письмовому вигляді, і ці факти будемо перевіряти найближчим, навіть починаючи з сьогоднішнього дня, і певну коментарі надамо, і сподіваємося, що все ж таки ми досягнемо певних висновків і консенсії. Сподіваємося, що результати будуть. Але ж всі факти, я вважаю, що треба перевіряти. Перші результати перевірки Левоньківської психіатричної лікарні обіцяли повідомити журналістам 29 липня. Двадцять 29 липня по обіді медичний персонал дитячої лікарні звернув увагу, що на кушетці першого поверху біля інфекційного відділення сидить маленька дівчинка. Спершу подумали, що дитину залишив хтось з пацієнтів лікарні. Ну, з булочкою сиділа і з соком. Їй же мамочки оставляють діток, заходять в відділення, передачку передали і уходять. А коли мати чи родичі не повернулися навіть через годину, захвилювалися. Намагалися знайти горе-матір самотужки. Обратились в інфекційне відділення, іскали маму, але мама так і не була знайдена. Так як ребенок у нас, виходить, в течение 2 часа, більше часу, знаходився самостоятельно без батьків, його привели на прийомний покой і вже оформили на історію болезнь. Такі от правила перебування у нас в відділенні, в нас в больниці. Дівчинка неізвісна, звісно, ми не знаємо ні адреса проживання, ні її возраста, предположительно, по її розвитку, це около 2 років. Ребенок не говорить, ну от вона достатньо контактна, вона спілкується з медперсоналом, себе не обслуговує, ходить в памперсах, і що таке горшок, вона по всій вірогідності теж не знає. Наразі дівчинка буде знаходитися у педіатричному відділенні дитячої лікарні. Поміж собою медичний персонал називає її Вікою. Кажуть, дитина, показуючи на себе, вимовляє схоже ім'я. Як виявилося, дівчинка полюбляє переглядати книжки. Протягом дня носиться з кольоровою книжкою. З іншими дітьми, такими ж, як і вона сама, колись залишеними батьками, контактує неохоче. Проте тягнеться до дорослих. Ось це на
є магазин свіжий. Ось напротив парка. Напротив остановки. Що далі, покаже час. Якщо вдруг знаходяться родственники в такій ситуації, звісно, ми відправляємо городскому педіатру Тетяну Григорьевну Неклюдову і вже з органами опіки виясняють, по якій причині ребенок знаходився без родителей і дають нам розрішення на те, щоб ми ребенка то ли віддавали в сім'ю, то ли він буде продовжувати перебувати у нас в лікарні. Якщо ж мати чи родичі так і не знайдуться, то, скоріш за все, її відправлять у дитячий будинок. Старше 3 років, але зараз і більш младшого віку дітей ми віддаємо в дитячий період, там вони вже займаються цими організаційними питаннями. Лікарі та слов'янські міліціонери просять усіх, кому щонебудь відомо про обставини цього випадку або хто володіє інформацією, яка може допомогти відшукати родичів дівчинки, повідомити за телефонами чергової частини 102-062-62-344-07 або 099-076-76-95. Можливо, що дитина має романську зовнішність. До версії, що дитину залишила представниця романської національності, схиляється і медичний персонал лікарні. Кажуть, таке хоч і не часто, але бувало. Тому чекають, що мати чи родичі все ж знайдуться. На згадку про мистецький табір у спальному мікрорайоні Івано-Франківська пластуни з різних міст взялися малювати екологічне графіті. Незважаючи на дрібний дощ із пензлями та балончиками у руках, учасники всеукраїнського краєвого табору метаморфози натхненно розфарбовують білу стіну. Я вперше займаюся таким видом діяльності, тобто графіті ніколи не малювала і мені дуже подобається. Тобто оце стоїш, розмальовуєш, це такі відчуття, що не передати на камеру чи якось так. От зараз я замальовую ці тіні на нож, це дуже цікаво. Цікаво. Пензлик взагалі ним дуже круто малювати, він такий живий, відчуваєш фарбу. Не то, що балончиком насправді. Це приємно. Ну, малюєш таки і емоції свої сюди виплескуєш. Реально круто. Екотематику для вуличного мистецтва, пояснюють місцеві майстри, обрали заздалегідь і не прогадали. За лічені хвилини боротьба стихій на стіні буквально полонила юних художників. Вони зразу все зрозуміли, як вони зрозуміли, типу, і, в принципі, ідею нашу підтримали. Одразу її зрозуміли трошки по-своєму, інтерпретували, але, в принципі, вона від нас, від нашої загальної ідеї не відштовхується. Тут буде боротьба екології з індастріалом, тобто з постіндустріальним середовищем. Тобто воно у нас буде сірим зображено, там буде персонаж такий не дуже добрий, і так само буде з боку в салатових і жовтих кольорах зображена екологія природи. Там буде персонаж салатового кольору такий добрий. Знайомство із різними видами мистецтва – ось основна суть табору, який проходять 11 пластунів із різних українських станиць. На все про все у них 12 днів. Ми вже мали і ліногравюру, і кераміку, ми знайомилися із живописним мистецтвом, мистецтвом живопису. І, власне, сьогодні опановуємо і вживу пробуємо, як то намалювати графіті, тому що це є один з таких більш сучасних видів мистецтва, про які ми мало знаємо і хочемо знати про це більше. Попереду на мандрівний мистецький табір, що вже встиг побувати у Львові та Франківську, очікують гутірки та майстерки у Криворівні. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.